Кожний учитель колись був учнем. Кожний професіонал колись був аматором. Історія виникнення і розвитку мовних радіостанцій також не є винятком з цього правила. Практично всі радіостанції, які отримали ліцензії на радіомовлення на початку 20-х років в США, Канаді, Європі та Бразилії чи Аргентині, виникли ще або до, або під час Першої світової війни. В якості експериментальних чи учбово-дослідних станцій радіотелеграфного зв'язку з тимчасовими експериментальними ліцензіями. Їх створювали як одинокі інженери-винахідники, так і ентузіасти радіо в науково-дослідних лабораторіях при університетах, починаючи ще з 1909-12 років. Саме в цей час з'явились перші радіостанції, які почали експериментувати з передачею голосу та музики по радіо і навіть вести нерегулярні радіопередачі. За різною степінню достовірності можна сприймати свідчення сучасників і навіть місцевих ЗМІ про регулярні передачі таких радіостанцій, але факт є фактом, вони існували. Радіостанція з позивним 2XG, запущена Ліде Форестом в Нью-Йорку, почала щоденне мовлення в 1916 році. Радіостанція 1XE в Медфорді, штату Масачусетс, будучи експериментальною, почала транслювати мовлення в 1917 році. Радіостанція 8МК почала щоденне мовлення 20 серпня 1920 року. Не відставав старий світ і навіть країни Латинської Америки. Нідерландська компанія «Нідерланде Радіо Індастрії» та інженер-власник Хансо Ідзерта 6 листопада 1919 року здійснили своє перше регулярне розважання радіомовлення через станцію PCGG. В молодій республіці Чехословаччина ще 28 жовтня 1919 року в Празі військової частини почала вести експериментальні передачі радіостанція «Оглядова вежа». 23 лютого 1920 року в ефірі Великої Британії вперше зазвучав голос радіостанції 2МТ, створені Джуліардо Марконі. 27 серпня 2020 року в ефірі вперше вийшла радіостанція «Лор Радіо Аргентина» в Буенос-Айресі, яка, о диво, існує ще й сьогодні. Проте це все ще були експериментальні чи нерегулярні передачі без всяких дозвольних документів на регулярне радіомовлення. Пізніше на Заході такі радіостанції називали піратськими, а в СССР – радіохуліганами. Першою ж офіційною регулярною комерційною станцією вважається радіостанція КДКА в Пітсбургу, США. 27 жовтня 1920 року вона отримала обмежену комерційну ліцензію і почала двічі на тиждень вести регулярні радіопередачі. В репертуарі були мовні передачі та музика. Проте з першістю КДКА далеко не все так однозначно. На протязі 2 років від закінчення Першої світової війни і до цієї дати ще як мінімум з десяток радіостанцій по всьому світу вели спочатку експериментальні, а потім і регулярні радіопередачі. Єдина відмінність від пітсбургської радіостанції була тільки в тому, що вони всі були експериментальними, мали експериментальні ліцензії і ще не були сертифікованими, а отже не мали дозволу на регулярні радіопередачі від урядів своїх країн. Врешті-решт, як і сама КДКА, від часу свого заснування в 1916 році і до жовтня року 20-го. Спочатку інтерес до нового засобу масової інформації був досить кволим. Радіоприймачі були дорогими, захоплення ними виглядало як захоплення черговою модною іграшкою, яке скоро всім набридне і скоро пройде. І до того ж, мало хто в той час розумів революційну суть цього геніального технічного винаходу, як нового виду мас-медіа. Зануримось в реалії життя тієї епохи, щоб краще це все зрозуміти. Отже, єдиним засобом регулярного зв'язку зі світом і єдиним доступним всім засобом масової інформації були на той час газети та журнали. Навіть модний і популярний кінематограф був скоріше розважальним явищем, а не інформаційним чи просвітницьким. Театр, фонограф, грамофон також були доступні тільки еліті суспільства. Не дивно, що преса не бачила в радіо конкурента до самої середини 20-х років. Але 2 листопада 1920 року відразу дві радіостанції в США, КДКА та 8МК, провели прямі радіорепортажі і інаугурації нового президента США за результатами президентських виборів. І це викликало в суспільстві величезний інтерес до радіо. Нові комерційні радіостанції почали появлятися як риби після теплого літнього дощу. Усього через 2 роки їхня кількість у США збільшилась до більше ніж 500. Радіобум поширився і на знищену Першою світовою війною бідну Європу.
на досить заможній на той час країни Південної та Центральної Америки і навіть на відсталі Азію та Африку. В 1920 році були побудовані нові радіостудії та потужні передатчики в Ріо-де-Жанейро, Бразилія та Буєнос-Айрес, Аргентина. У 21-му році в Парижі, на Ейфелевій башні у Франції, а також в Сіднеї, Австралія та Новій Зеландії. В 1922 році в Лондоні і Манчестері, Великій Британії, в Москві, Монреалі, в Канаді, в Чилі, на Кубі і навіть в Пуерто-Ріко. 1923 рік. Берлін, Коломбо, Прага, Мексико, Тампере, Фінляндія, Шанхай, Китай, Мадрид, Іспанія. 24 рік. Рим, Італія, Харків, Україна, Белград, Сербія, Блюменталь, Нідерланди, Стокгольм, Швеція, Вена, Австрія. 25 рік. Копенгаген, Данія, Рига, Латвія, Будапешт, Угорщина, Бухарест, Румунія, Токіо, Японія. Так почався радіобум, і радіо стало самим популярним ЗМІ до початку 60-х років, коли його з першого місця потіснило телебачення.